продовжує пропозиція Дорві. Друге, основою роботи партійних організацій всіх рівнів вважати дії, спрямовані на повалення режиму диктатури, звільнення Юлії Тимошенко та інших політв'язнів, недопущення грабування держави та нищення українського народу. Третє, зосередити роботу партійних організацій усіх рівнів на допомозі територіальним громадам та людям, що потребують такої допомоги. Четверте, партійним організаціям всіх рівнів покращити роботу громадських приймалих партій. П'яте, депутатським фракціям в місцевих радах вживати заходів щодо реалізації передвиборних програм, виконання доручень виборців, звітів перед територіальними громадами. Шосте, депутатам всіх рівнів належним чином виконувати свої обов'язки, особливо щодо здійснення прийому громадян. Сьоме, районним та Тернопільській міській партійним організаціям налагодити роботу по залученню членів партії чесних, порядних, авторитетних жителів області. Восьме, бюро партійних організацій встановити жорсткий контроль за роботою депутатських фракцій і партійних організацій нижчого рівня. Дев'яте, партійним організаціям всіх рівнів планувати свою роботу та звітувати про неї установлені терміни. Десяте, депутатам всіх рівнів, активістам партії з метою популяризації партійної організації постійно здійснювати виступи в засобах масової інформації. Одинадцяте, партійним організаціям всіх рівнів здійснювати контроль за діяльністю місцевих органів виконавчої влади. Дванадцяте, депутатам всіх рівнів та активістам партії здійснювати контроль за розпорядженням органами влади та органами місцевого самоврядування земельними ділянками, об'єктами комунальної та державної власності. 13. Активізувати роботу обласних громадських організацій «Батьківщина Молода» та «Жінки Батьківщини». 14. Партійному активу всім членам партії своєчасно давати рішучу відсіч розколівським діям, не допускати в партійних організаціях розвитку негативних і неконтрольованих процесів. 15. Бюро Тернопільської обласної організації «Нова Батьківщина» розробити організаційні заходи по виконанню даної постанови. І 16. Постанову конференції довести до всіх членів партії. Є пропозиція даний проект постанови прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Чи є пропозиції зараз у членів партії делегатів запрошених щодо будь-яких доповнень до даної постанови? Тому є, так як я говорив, є така пропозиція, щоб доручити редакційній комісії конференції, враховуючи виступи, які звучали сьогодні на конференції, допрацювати дану постанову і в подальшому довести її до відома всіх членів партії. Не заперечуйте про такого порядку. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. З другого питання порядку денного було зачитано проект заяви, була пропозиція щодо її допрацювання, тому також пропонується дану заяву, проект цієї заяви взяти за основу. Хто за таке рішення, прошу? За? Проти? Утримались? Дякую. І в подальшому редакційній комісії за участю членів бюро, можливо, на першому засіданні бюро, даного листа до голови партії звернення допрацювати і направити його голові партії. Приймається така пропозиція? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Щодо надіслання на конференцію Миколаївської обласної партійної організації телеграми із словами підтримки голові цієї організації, народному депутату Забзолюту Роману Омеляновичу, враховуючи той, можна сказати, героїчний подвиг, який був здійснений ним як народним депутатом. Чи є з цього приводу заперечення у делегатів? Немає. Тому є пропозиція від імені нашої конференції направити таку телеграму у Миколаївську обласну партійну організацію. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. І з третього питання порядку денного звіт контрольно-ревізійної комісії обласної партійної організації від виступаючого заступника голови даної комісії була пропозиція цей звіт затвердити. Немає заперечення делегатів? Тому ставлю на голосування пропозицію затвердити звіт контрольно-ревізійної комісії обласної партійної організації за звітний період. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, прийнято. Четверте питання. У нас вибори голови Тернопільської обласної